Від завтра і до 24 січня включно. В цей час можуть працювати лише продуктові магазини або ті, в яких 60% асортименту харчі. Не закриватимуть аптеки, банки, автозаправки. Транспорт курсуватиме за звичним графіком. Садочки працюватимуть, а от у школах та вищих навчальних закладах навчання може відбуватися лише онлайн. Закриваються на час локдауну непродовольчі ринки, кінотеатри, театри, концертні зали, спортклуби, кав'ярні та ресторани мають право працювати лише на доставку. Порушників штрафуватимуть на суму від 17 до 34 тисяч гривень. Для посадових осіб штрафи в рази більші – до 170 тисяч гривень. До звичного режиму країна повернеться опівночі 25 січня. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.